При повномасштабному нападі Росії передусім має працювати зв'язок, і особливо серед військових та командування, адже заблокувавши його, ворог посіє паніку та хаос у діях армії. В Україні є структура, котра знає, як цей зв'язок забезпечити, та головне – унеможливити перехоплення стратегічних наказів. Факти. Перша знімальна група, яка побувала в підрозділах Держспецзв'язку. Як готуються на випадок запровадження в країні воєнного стану, як забезпечують секретні перемовини вищому керівництву країни військ. Військові ексклюзивно показали нашій Тетяні Доцяк. По машинам завод. Сигнал тривоги в територіальному вузі Держспецзв'язку України. Особовий склад вирушає на спецзавдання. В колоні автомобілі з секретним обладнанням. Треба розгорнути вузол зв'язку в польових умовах до появи бойових підрозділів. Це відпрацювання на випадок запровадження в країні воєнного стану. Налагодити сталий зв'язок будь-де у військовій частині, в повітрі, в полі – головне завдання Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Адже йдеться про найсекретніші перемовини найвищого керівництва держави з командирами військових частин, міністрами, очільниками областей. Ворогу чути їхні розмови точно не можна. З цією апаратною президент може зателефонувати в будь-яку точку світу. Зв'язок захищений криптографічно і технічно. Перехопити розмову неможливо. Військові небагатослівні, впевнені кожне слово в ефірі новин, кожен кадр вивчатиме ворог. Лише твердять, в апаратній є обладнання для забезпечення зв'язку на всі випадки. Це обладнання, за допомогою якого ми можемо побудувати цифрові радіорелейні, супутникові та оптоволоконні лінії зв'язку на протяжністю декілька десятків кілометрів. Забезпечити можуть і відеозв'язок. Одним натиском кнопки звідси можна легко додзвонитися до прем'єра Великої Британії, в Білий Дім і на передову. Секунда і на лінії штаб ООС. Абсолютно таємно. Слава Україні! Героям слава! Громадяни можуть спати спокійно, адже сили сектору безпеки і оборони України цілодобово на найвищому рівні забезпечують безпеку нашої держави. У випадку оголошення воєнного стану всі підрозділи Держспецзв'язку за кілька годин розгорнуть мережу по всій країні, запевняють військові. Це довели комплексні тренування. Наразі у нас сучасна техніка, яка розроблена вже в незалежній Україні, а не в радянські часи. І тому ворог не має ніяких шансів прослухати інформацію, яка передається засобами спеціального зв'язку. Саме харківські зв'язківці у квітні 14-го першими вирушили на передову. Тоді це була єдина військова частина Держспецзв'язку, сформована на сході країни. Петро Баранов згадує, як за 2,5 години розгорнули вузол в Ізюмі і невдовзі подалися на Донеччину. Під час найзапекліших боїв спецтелефон, що зв'язував столицю з передовою, не замовкав. Зв'язок з керівництвом країни, він був постійним. Стійкий постійний. Бувало, що за добу десятки, а бувало таке, що і до сотні. Точну кількість вузлів зв'язку, які нині перебувають в ООС, їхні розташування і завдання військові тримають у секреті. Все кажуть заради безпеки. Раптом один із пунктів буде уражено, координація відбуватиметься з іншого. І зв'язок гарантовано не перерветься. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV».